Вперше годину Землі організував Всесвітній фонд природи у 2007 році в Сіднеї. Зараз до ініціативи долучаються 180 країн світу. Для України це актуально, оскільки цього року є така загальна тема, як збереження всесвітніх і лісів з багатовікової історії. У нас є Карпати, наш такий оберіг і така велика, можна сказати, природна пам'ятка. Вимикають необов'язкове світло та електричні пристрої на одну годину у приватних будинках і квартирах, а також в комерційних установах та неурядових організаціях, щоб привернути увагу до екологічних проблем людства. Саме з 20:30 по 21:30 для того, щоб задуматися над екологією, над проблемами нашого людства і в тому числі зберегти енергію. Діана разом з іншими активістами щороку організовують заходи для популяризації години Землі. Дівчина каже, якщо у світі в цей час на годину вимикають найбільш освітлені будівлі, то в Україні про таку акцію поки знають мало. Альфа-Овежа, наприклад, підсвічення виключалося. У нас в Тернополі замок, який освітлювався, теж виключався. До прикладу, я нещодавно чула навіть у великих супермаркетах, поширює про цю інформацію. Цією екоініціативою Діана цікавилась на сайті Всесвітнього фонду природи. Дізнавшись про таку організацію, вирішила долучитися до них. І, до прикладу, минулого року я спробувала зробити це онлайн. Треба було наперед придумати, що ж доробити цю годину часу. Провести годину без електричного освітлення, побутових приладів та гаджетів не так уже й складно, каже Діана. Можна організувати вечерю при свічках, погратися з дітьми у хованки чи вийти на вечірню прогулянку. Адже важлива не лише економія електроенергії, а й те, щоб кожен міг замислитися, які конкретні кроки він може зробити задля збереження екології.